Сьогодні вранці на вулиці Чорновола торгівців ми не побачили. Зазвичай тут торгують овочами, фруктами, насінням і навіть молочними та м'ясними продуктами. Очевидно, що перед нами тут пройшлись міліціонери. Жінка, яка привезла на продаж сир та молоко, вже знову готова розкласти свій товар на тротуарі. Проте, побачивши камеру, тікає. Випадки, коли недобросовісних продавців правоохоронці розганяють, а за деякий час вони знову тут як тут, часті, кажуть в управлінні муніципальної поліції Тернопільської міськради. А щоб проконтролювати усіх, не вистачає людей. Щодня, 7-ї годину ранку, Шептицького вулицю, мої працівники по два чоловіки тримає, але 8 годин відпрацювали, вибачте, і нанервувалися там, і наконфліктувалися це все. Без обіду я в 14-й годині їх знімаю. Поміняти їх я не маю ніким, тому що інша робота. А отут, от якраз з 14-15 година, ми вже казали, ми вже піднімали це питання, все-таки якось треба або патрульна постова служба, або дільничні інспектора виходити на Шептицького живого і продовжувати оце, що з 7-го ранку не дають мої. Туди їх відтісняють на ринок. Попри те, що офіційних ринків у Тернополі достатньо, а місця там нерідко пустують, несанкціонована торгівля процвітає в кожному мікрорайоні міста, кажуть управлінні торгівлі, побуту та захисту прав споживачів Тернопільської міськради. А 160 стаття Адміністративного кодексу України про адміністративні правопорушення, в якій йдеться про заборону торгівлі у недозволених місцях, накладання штрафів та конфіскацію товару, в повному обсязі не виконується. Вони складають протоколи, відправляють на суд, але без вилучення товару, яким проводиться несанкціонована торгівля. То, щоб виконувати її в повному обсязі, є пропозиція домовитися з судами, щоб був черговий суддя по даному питанню. Кожен день вилучається товар. Воно дасть результативність, бо коли товар не вилучається, людина відійшла на пару метрів, подивилася, міліціонер пішов, біля кожного міліціонера не поставиш. І вона знову вертається на те саме місце, або два метри перейшла і продовжує свою діяльність. Аби повністю ліквідувати стихійні ринки, міський голова дав розпорядження негайно створити робочу групу. Її завдання – не допустити, аби у місті торгували незаконно. Визначити головні місця, які на самі більш принципові, це вулиця Шептицького, Живого і вулиця Чорновола, бо всі решта – це дрібнота, де, я думаю, там участкові дільничі інспектора і так час від часу порядок наведуть. Ввести в склад групи працівників муніципальної поліції, управління торгівлі, громадського формування охорони правопорядку, звернутися до участі в роботи до працівників санепідемстанції, ветмедицини, ветеринарної міліції, вони мають свої підрозділи. Робити щоденні робочі групи, які кожного дня би там відпрацьовували. Плюс залучити комунальне підприємство міської ради «Міжшлях Рембуд», дати необхідні крани, ескаватор, якщо треба, каток, якщо треба. Відсунути таким чином, просто звідти їх забрати.